У студії Мар'яна Басилига, вітаю. На Прикарпатті горіло приміщення жіночого монастиря. Пожежа сталася вчора о 12:49 у надвірній по вулиці Шевченка. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. За даними управління, горів парафіну кухні, яка розташована на другому поверсі допоміжної споруди монастиря Пресвятої Діви Марії. Причини займання та завдані вогнем збитки наразі встановлюють. Презентація містичного роману Андрія Гулькевича «Служитель» відбудеться сьогодні о 18:30 у Івано-Франківській книгарні «Є», що по вулиці Незалежності, 31. О 18:30 у книгарні «Є» відбудеться презентація книги «Служитель» Андрія Гулькевича. Це вже друга книга, з якою автор завітає до Івано-Франківська. Він розповідається про Олексія, в якого кардинально змінюється життя восени. Він змушений приїхати до будинку, батьківського маєтку, з пишним будинком старим, і там він знаходить таємниці своєї сім'ї, які, власне, збирається розкрити. Роман сам по собі є містичним, а доволі таки захоплюючим. Щосорок мешканців геріатричного пансіонату, що в Івано-Франківську, матимуть можливість отримати так званих онуків – людей, які впродовж року їх провідуватимуть. Для цього вчора до них приїхали волонтери із проєкту «Стей», щоб створити їхні історії. Більше розкаже моя колега Ірина Андріїв. Христос народився. Хвалити його. Ну що, квіточка? Ой, страшна. Дів'яла число, да ніц. Нігті намальовані, губи намальовані, настрій гарний. Ірина Галкевич раз в тиждень провідує свою бабусю. Жінка каже, побачила її одразу. Свою Іринку я знайшла в перший день, коли був день відкритих дверей. І вони там мали концерт, коли люди всі виходили, я якось її побачила і хотілося допомогти, бо вона з візочком була. І так ми познайомились з нею. Вона така класна, енергійна, це наживчик. Любить дуже доглядати за собою. Завжди в неї в порядку нігті, волосся, губи намальовані червоні. То вона просила червону помаду, я її купила. І завжди вона така позитивна. Ірина Гавара показує гостинці, які принесла їй нова онука. Це польський молитовник та косметика. Розповідає, з нетерпінням чекає кожної зустрічі. Розговоримо, я по своїй справі говорю, надо сухоміни. Я їй бажаю, що не те, то скажу, що не так, так треба робити. Вона приходила з чоловіком, приємно, навіть він так ласково говорить, я не можу нічого нарікати. Для Віри Бойчук спілкування з бабусею Євдокією, перш за все, занурення у минуле. І я можу сказати, що це не тільки я їй допомагаю, а це вона мені допомагає своїми розповідями, своєю бувальщиною і своїми такими. Навіть от одного дня ми присвятили традиціям, і ми говорили про українські традиції, як колись вони ходили до клубу, і я дуже-дуже багато цікавого для себе почерпнула. Дарія Гарбер своєю онукою Любою бачиться зазвичай у місті. Вона для мене як і дочка. І як внучка, тому що я мала сина і дочку, я ж кажу, що помирали, і вона мені замінила своєю теплотою, своєю добротою, своїми відношеннями. Вона дійсно мені як і дочка, і внучка. Від 1 жовтня уже 20 дідусів та бабусь геріатричного пансіонату мають своїх онуків. І саме сьогодні у нас фотографи знімають нових учасників проєкту, скоро з'являться нові історії. Я думаю, всього буде десь орієнтовно 80 історій в цьому пансіонаті. І наступний крок, ми будемо хотіти створювати такі ініціативи в інших містах, де є так само пансіонати і люди там потребують уваги. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Сьогодні другий день чемпіонату Івано-Франківської області з легкої атлетики у приміщенні та Кубок області з легкоатлетичних метань. Змагання у Івано-Франківську стартували вчора. Атлети змагаються у 13 видах легкоатлетичної програми. За їхніми підсумками сформують три команди для участі у чемпіонаті України. Це чемпіонат Івано-Франківської області з легкої атлетики. Змагаються чоловіки, жінки, юнаки та дівчата. Маємо перші змагання в сезоні 2019 року в закритих приміщеннях. Ці змагання є відбірковими,
Відразу буде відбиратись 4 різних команди, збірних команди області. Буде відібрана збірна команда області серед дорослих на командний чемпіонат України. Буде юнацька збірна команда відібрана і юніорська. І також буде відібрана команда з метань, оскільки у лютому місяці на початку відбудеться чемпіонат України з легкоатлетичних метань. Тому наші змагання сьогодні доволі такі обширні. Змагаються легкоатлети в 13 видах легкоатлетичної програми. Впродовж 2 днів будуть відбувати змагання. Бере участь 170 учасників, 14 команд. Дуже приємно, що до нас почали долучатись вже об'єднані територіальні громади. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск дивіться о 13:30. На все добре.